Вітання, шановне товариство! Це урок хімії, і сьогодні з вами Наталія Зима та найпоширеніші полімери. Сьогодні на уроці ми дізнаємось про ті синтетичні полімери, які використовуємо щодня. Розглянемо їхні властивості та сфери застосування. Як часто ви використовуєте прикметник пластмасовий? Іграшки, посуд та навіть інколи свіжі томати взимку. Думаю, настав час розібратися з цим терміном. Пластмаси – матеріали на основі полімерів, що під час нагрівання стають пластичними, легко формуються, а після наступного охолодження зберігають надану їм форму. Окрім полімерів, вони містять подрібнені або волокнисті наповнювачі та інші компоненти. Ці компоненти надають пластмасам певних унікальних властивостей. Поліетилен – CH2CH2N – безбарвний, прозорий або білий напівпрозорий матеріал, що зовні нагадує парафін. Поліетилен – термопластичний полімер. У розплавленому стані йому можна надати будь-якої форми, що зберігається після охолодження. З нього виробляють водопровідні та каналізаційні труби, пакувальну плівку і плівку для теплиць, тару, предмети побуту, посудини для зберігання неорганічних кислот і лугів. Він також слугує тепло- і електроізоляційним матеріалом. Поліхлорвініл добувають із хлорвінілу. Пластмаси, вироблені на основі поліхлорвінілу, використовують як замінники шкіри, так звана екошкіра. З них виготовляють газо- і водогінні труби, технічні волокна, лінолеум, церату або шклейонку тощо. Ці матеріали стійкі проти дії кислот, лугів та легко забарвлюється. Тефлон, який виробляють з 1,1,2,2 тетрафлуороетену, має унікальні властивості. Загальна формула полімеру – CFluor2N. За особливу хімічну стійкість його називають органічною платиною. Він не розчиняється ні в царській воді, суміші нітратної та хлоридної кислот, ні в органічних розчинниках, стійкий проти холоду і нагрівання, неотруйний і світлостійкий. Завдяки цим властивостям із тефлону виготовляють деталі машин і приладів, апаратів, що працюють в хімічно-агресивних середовищах та харчовій промисловості, а ще антипригарний кухонний посуд. Каучуки – полімери рослинного або синтетичного походження, з яких виготовляють гуму. Характерна властивість каучуків – висока еластичність, тобто здатність після деформації відновлювати свою форму. Однак під час нагрівання або охолодження нижче мінус 50 градусів Цельсія вони втрачають цю властивість. Каучуки водонепроникні, зносостійкі, мають хороші електроізоляційні властивості. Деякі рослини, наприклад гевеї, містять природний, натуральний каучук. Цей сік нагадує молоко і є емульсією каучуку у воді. Основу натурального каучуку становить поліізопрен. У макромолекулі цього полімеру групи CH2 розміщені по один бік від подвійного зв'язку. Натуральний каучук добувають у значній кількості, проте цього недостатньо для задоволення дедалі більших потреб людства. Тому вчені створили синтетичні каучуки, які успішно замінюють природний каучук і їх широко застосовують в різних сферах. Більшість каучуків походить від вуглеводнів з двома подвійними зв'язками в молекулі. Так, з ізопрену 2-метил-бут-1,3-дієну добувають ізопреновий каучук. Полімеризація відбувається за наявності каталізатора. Натуральний каучук та його синтетичні аналоги мають певні недоліки. Вироби з них недостатньо міцні, їхня еластичність проявляється в невеликому інтервалі температур. За низької температури взимку вони стають надто твердими та розтріскуються, а за високої температури влітку розм'якшуються та перетворюються на липку масу. Для усунення недоліків каучуки піддають процесу вулканізації. Вулканізація – технологічний процес хімічної взаємодії каучуків із певною речовиною, найчастіше сіркою.
Під час вулканізації відбувається зшивання молекул каучуку в єдину просторову тривимірну сітку, завдяки чому каучук стає міцнішим та еластичнішим, зменшується його розчинність. За допомогою вулканізації каучуку добувають різні види гуми. М'яка та напівтверда гуми – еластичні матеріали. На відміну від них, тверда гума – ебоніт – не виявляє еластичності. Ебоніт досить твердий і піддається механічній обробці. Сьогодні ебоніт зазвичай використовують лише як замінник дорогих матеріалів – чорного дерева, рогу тощо. Утилізація пластику та відходів гуми є одним з найважливіших екологічних завдань. Сьогодні ми дізнались більше про пластмаси, каучуки та гуму. Детальнішу інформацію ви знайдете в матеріалах для самопідготовки. Зверніть увагу на маркування різних видів пластмас, адже це допоможе вам відповідально обирати пакування та правильно сортувати відходи. Щасти! До наступного уроку!